офіційному сайті проєкту «Башка Кіце Воц» вже розпочали прийом заявок. 8 номінацій об'єднають сотні талановитих дітей на творчій вечірці 9 червня. А переможці – найталановитіші тінейджери – знімуться в новому кліпі популярного не лише на теренах України гурту Open Kids. За декілька років п'ятеро дівчат здійснили справжній фурор в шоу-бізнесі. Минулого року вони дали більше 60 концертів, в тому числі за кордоном. В їхній скарбничці безліч нагород, зокрема прорив року, кращий гурт та виступи на престижних музичних преміях. На самом деле це дуже складно, тому що ми мали спів, нас концерти, саундчеки, фан-встречі. И отдыха у нас совсем нету. Мы отдыхаем, когда спим. Для меня это как моя жизнь. Я развиваюсь вместе с девочками, и мы ищем творческий путь вместе. Попри шалений успіх та повні зали фанатів, дівчата переконують, підхопити зіркову хворобу ще нікому з них не вдалося. Я гадаю, що у нас немає часу для зіркової хвороби, і більше часу ми проводимо в турах, в концертах. Що кажуться, болиться там, де серце плавиться. Open Kids закликає не чекати, поки подорослішаєш, та активно долучатись до проєкту «Башка Кіце Воц» вже сьогодні. Катерина Балєєва, Олег Хусаїнов, MSN Digest.